Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода. За прогнозом синоптиків, у Смілі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі – мінус 2, мінус 1 градус. Вдень – мінус 3, мінус 1 градус. Вітер північно-східний – 1,3 метри за секунду. Атмосферний тиск – 762 міліметри ртутного стовпчика. 15 грудня в Україні відзначають День працівників суду. Розбудові демократичного громадянського суспільства держави сприяє діяльність незалежного суду, який неухильно дотримується принципу верховенства закону. Суддівський корпус України завжди повинен залишатись вірним складеній присязі. Гідно виконуватиме свої високі обов'язки в ім'я законності, справедливості, гуманізму, захисту прав і свобод людини.